Чи є у нас знайомі в Береку на Твіді? Мабуть, ні. Це від Куїні Хеннесі. Вона у хоспісі. Від кого це? Від подруги. У неї рак. У моєї тітки був рак. Не здавайтеся. Головне – вірити. І вашій тітці стало краще, тому що повірили в це? Моя віра дала їй надію. Я хочу залишити повідомлення для Куїні Хеннесі. Перекажіть їй, що Гарольд Фрай уже йде до неї. Я буду йти, а вона буде жити. Гарольд! У мене попереду ще дуже довгий шлях, і поки що дорога для мене важка. Від вас смердить. Ти де? Я хочу врятувати Куїні Хеннесі. Гарольд, де ти пив? Ти не ходив нікуди далі своєї машини. Я мушу це зробити, Марін. Пішки до Беріка на Твіді? Але це близько 800 кілометрів. Ти бачив новини? Там тільки про тебе й говорять. Усі такі доброзичливі. Ви можете переночувати в моїй гостєвій кімнаті. Дякую. Я теж врятую Куїні. Потрібно зупинити мого чоловіка. Ясно. Він йде пішки через усю Англію. З ним може щось статися. Те, що він робить, це прекрасно. Я хочу, щоб ти повернувся. Ви теж можете це зробити. Кожен може зробити те, що роблю я. Потрібно просто відмовитися від того, що вам насправді не потрібно. Усе своє життя я нічого не робив. Але нарешті все змінилося. А вам не буває страшно? Відколи я в дорозі, мене лякає все менше речей. У вас був син? На жаль, я дуже підвів свого сина. Ти навіть не захотів попрощатися! Ви повинні вірити у нього. Я хочу додому. Я хочу до сина. Ти майже дійшов. Залишилося менше 30 кілометрів. Це ніщо. Пройти пішки через всю Англію, щоб врятувати жінку від смерті. Можливо, це те, що зараз потрібно світу. Трохи менше здорового глузду і трохи більше віри.